Настав час детальніше поговорити про події, які стали головними на календарі. Понеділок, 29 січня. Інформаційна картина сформована до вашої уваги. В студії працює Євгеній Пасічник. Вечір добрий. Впродовж випуску йтиме мова про таке. Сесія міської ради. Понад 50 питань на порядку денному. Закарпаття у воді. Як справляються із наслідками негоди? Азартні ігри. Незаконний гральний бізнес в обласному центрі. Пограбування АЗС. Як працюють правоохоронці. Працевлаштування в області. Які професії є популярними? Зимовий відпочинок. Куди їхати в пошуках снігу? Нардепи від Закарпаття долучилися до вирішення проблеми із дозволами на міжнародні вантажні перевезення. Про підготовку нової електронної системи видачі та обліку разових дозволів на здійснення вантажних автомобільних перевезень повідомив народний депутат України Роберт Горват. Цитую, ця система допоможе зробити процедуру видачі зручною, прозорою та максимально прибере всі корупційні ризики. По суті, перевізник матиме можливість забронювати дозвіл онлайн і протягом визначеного терміну отримати оригінал бланку у пункті видачі дозволів, що дозволить бізнесу якісно планувати свою роботу, повідомив Роберт Горват. За словами нардепа, вони разом із колегами-закарпатцями Василем Петьовкою та Валерієм Лунченком ще наприкінці минулого року направили запит до міністра інфраструктури України щодо критичної ситуації на ринку міжнародних вантажних перевезень. Ну і далі інформація про ще одну важливу подію, яку я та мої колеги не могли залишити поза увагою у випуску 29 січня. Категорично проти повернення росіян до парламентської асамблеї Ради Європи. Про це заявив під час виступу у ПАРЄ лідер радикальної партії Олег Ляшко. Далі пряма мова. Шановні колеги, у той час, коли ми з вами обговорюємо надзвичайно важливе питання подолання гуманітарних наслідків російської агресії проти України, у цьому приміщенні відбуваються таємні переговори за участю керівників політичних груп, фракцій і представників російської делегації, де обговорюється питання про повернення Росії у зал цієї шановної асамблеї. Мотивую тим, що не вистачає грошей на фінансування європейських інституцій, і тому треба повернути агресора до цього залу. У мене питання до тих, хто ратує за співпрацю, дружбу із агресором і повернення його сюди. А хто поверне батькам їхнього 29-літнього сина Сергія Сергієнка з Полтавщини, якого вчора вбили, який загинув внаслідок російського обстрілу мінами? Хто поверне дітям їхніх батьків, які 10 тисяч людей загинуло в Україні внаслідок російської агресії? 20% втраченого потенціалу промислового українського. Хто поверне нам найкращий в Європі аеропорт Прокоф'єва? Коли на найкращому стадіоні в Європі Шахтарі буде лунати гімн України і відбуватимуться матчі Ліги Чемпіонів? Коли українські шахтарі повернуться в шахти, які сьогодні затоплені внаслідок російської агресії? Представник Словакії, яка постраждала від гітлерівської агресії, розказує, сьогодні треба дружити з Путіним. З Гітлером ще б запропонував дружити. Представник Британії каже, що, мовляв, кордони не такі в Україні. Можливо, ви забули, що Страсбург колись не був Францією? Можливо, ви закликаєте до перегляду кордонів? Так для чого тоді ми тут з вами зібрались? Я пропоную вам, шановні колеги, обговорювати питання не повернення Росії до цього залу, а зупинення російської агресії. Тому що сьогодні українці платять кров'ю, територією, боротьбою своєю для того, щоб захистити цінності, на яких створювалась наша організація. Права людини, верховенство права, повага до кордонів. Якщо ви сьогодні зневажаєте хтось із вас, бо більшість, я безумовно переконаний, поважає і кордони, і українців, і ціне боротьбу українців. Але якщо хтось із вас сьогодні зневажає кордони України, де гарантія, що завтра не зневажатимуть кордони вашої держави? І що тоді ви будете говорити? Я закликаю до солідарності. Ми сильна нація, сильна країна, найбільша в Європі. Нема жодного сумніву, що ми переможемо. Але в цей час боротьби проти новітньої тиранії ми повинні бути разом, а не шукати приводи для того, щоб сісти і поїсти в якомусь страсбурзькому ресторані червону ікру з росіянами.
щоб поперек горла не стала ця ікра тим, хто її їсть. Дякую. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков обіцяє до кінця року випустити на дороги 324 наряди нової поліції. Вони готуються відпрацьовувати понад 9 тисяч кілометрів українських доріг. Він повідомляє, в навчальних центрах зараз 2600 патрульних. Майже 80 нарядів дорожньої поліції забезпечують безпеку руху на дорогах протяжністю 4 тисячі кілометрів. У лютому планується збільшення їх до 210 нарядів, а до кінця року – до 324. В Віршавській міській раді понад 3 години тривало засідання. Депутати розглянули більше 50 питань. Серед них – бюджетні, медичні та земельні, які стосувалися об'єднаної громади. Саме при обговоренні останніх в сесійній залі почалися найтриваліші дискусії. Чим закінчилося депутатське засідання, розповість Світлана Бабуська. На порядку денному 7-ї сесії 8-го скликання Іршавської міської ради 55 питань. Перші, що стосувалися бюджету, освіти та благоустрою міста, ухвалили одноголосно. Прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення приймається. Багато питань ми розглянули, ви бачили, і по управлінню поліції, це по спільному функціонуванню наших суб'єктів і, відповідно, сприяння з боку поліції по вирішенню наших проблем. У них є десь свої вимоги, є десь свої пропозиції по доведенню до нормального стану відеонагляду у місті. Обговорили питання бюджетних закладів у комунальну власність Іршавської міської ради об'єднаної територіальної громади. Вдалося дійти згоди в ухваленні рішення утворити централізовану бухгалтерію, штатний розпис та центр позашкільної освіти. Іде мова про загальноосвітні школи нашого міста, також іде мова за дитячу музичну школу, а також за будинок дитячої творчості. Дискусію викликав, безумовно, цей об'єкт, оскільки ми створюємо центр дошкілля і маємо мати базу, на якій він буде функціонувати. Дякуючи порозумінню з районною радою, поки що пройшло все нормально і вони нам передали цей об'єкт. Найбільшу дискусію викликало останнє питання, що стосувалося землі. Після утворення Іршавської ОТГ і надалі земельними ділянками розпоряджається райдержадміністрація. Однак прийняті рішення голови РДА у жителів Іршавщини викликають одне обурення. 15-го року дотепер, до даного часу, до об'єднання, за межами населеного пункту роздано всі почти землі, які раніше належали Лозянській сільській раді. Звинувачувати райдержадміністрації у тому, що вони роздані, я, звісно, не можу, тому що то є прерогатива Держгеокадастру, і тому всі розуміють. Але зміна цільового залежить напряму від райдержадміністрації. Ви у березні місяцю даєте йому дозвіл на розробку плану. Чи у березні місяцю ви звертались до Степана Степановича, чи до колишнього голови села Лози, що зайдіть до мене, хлопці, ми спільно сядемо, подивимося, чи дійсно це людина там правомірно взяла цю землю, чи за якусь вигоду, чи може давайте ми збережемо цю землю для вашої майбутньої ОТГ? Ніде в документах у мене немає такого, де, наприклад, чоловік звертається, я йому як відкажу, на якому основі? На основі того, що я знаю, що буде організовуватися ОТГ, тому я вам відмовляю, чи як. Депутати виступили проти ухвалення подібних рішень, адже, перш за все, за їх словами, потрібно враховувати думку громади. Якби я прийшов до кожного з вас думів і почав щось робити, і казати, хто закон, бо я мав більше грошей, бо я мав більше сил, то я законно. Якщо брати чисто в законодавчому полі, то, в принципі, сказати по адміністрації, вони ніби роблять все в законодавчому полі. А якщо говорити по факту, то все виходить так, що жителі, допустимо, села Лоза і міста Іршава не мають абсолютно ніякого впливу на використання, продаж чи зміну цільового призначення земель, які знаходяться за межами населеного пункту. Тож на 3-й годині жвавого обговорення депутати дійшли рішення передати листа зі скаргою до апеляційного суду міста Львова. Лише після чого дію розпорядження райдержадміністрації буде призупинено.
10 мільйонів гривень витратять на протипаводковий захист села Вільхівка у Мінекономрозвитку і торгівлі, службі автомобільних доріг та Державному агентстві водних ресурсів відбувся захист проєктів із ремонту доріг та виділення коштів на ліквідацію наслідків грудневого паводку. Згідно домовленостей, у 2018 році Закарпаття отримає з коштів резервного фонду 10 мільйонів гривень на будівництво та реконструкцію дамб, а також розчистку русла річки Боржава поблизу села Вільхівка Іршавського району. На початку зими 2017 року Закарпатська область потерпала від паводків. Наслідки від такої негоди настільки великі, що в деяких куточках краю їх ліквідовують і досі. Яких збитків зазнали у Лисичеві та коли усунуть всі наслідки, дізнавалися мої колеги. У грудні місяці 2017 року по всій Закарпатській області пройшли затяжні дощі, які призвели до паводків. У селі Лисичево кажуть, що наслідки цієї негоди більші, ніж після потопу 1997 року. Ну, що саме головне, щасливо, то, що це понад ранок було вже. Тоді, що вже люди ся розбудили, вони спасли дуже, особливо яблінці, урочищі люди робили на двох мостах. Вони їх, ну, як казати, своїми силами там витягали баграми, дерева, які йшли, кущі. І мост просто не знесло, але разом із тим їх підмило і не потребують реконструкції. Більше 140 будинків не мали доступу до мосту. Його хоч і не зруйновано, проте на той час вода підмила міст і рух був припинений. Мило, ну, мило міст на першому номері, це міст номер біля номера 749 жилого будинку, це Даниця Лисицької, великий транспортний міст, його річка обійшла, підмила знизу, його не рушила, але вся зруйнована ситуація була обмита, і там 145 жилих будинків не мали доступу. Єдина в Україні діюча водяна кузня, історична пам'ятка 18 століття Гамора, також постраждала від паводку. Кажуть, що в ідеалі до березня вона має поновити роботу. Також прорвалася водозабір на кузню Гамора. Це вона отримувала таку, де йшла кузня Гамора, і в результаті того, що водозабір ся прірвав, річка впала на 1,5 метра, русло ся врізало і змило там і рушився вироукріплення, яке було побудовано у 2010 році. Водойми настільки вийшли з берегів, що зруйнували берегоукріплення. Того змито дорогу Гамора штація, ну, вона така була центральна дорога. Дорога в річка ся згори урвала, ну не річка, будемо казати, це як ручії. І вони змили її до того, що прийшло до руйнації цього берегоукріплення. Фінансування на усунення наслідків негоди від району поки що немає. Кошти поки що ніхто не виділяв нам. Зараз це ми робимо своїми силами та організуємо. Нам допомагає зараз Довжанський держлісгосп. Він взяв трактор такий на гусеницях, і цей трактор йде робить на місці робот. Підприємець з Кушниці Лимак Василь Дмитрович дав свою техніку нам. Це так, без грошей, все ми робимо на добрих началах. Він завозить камінь, беремо його в горах, там, де можемо камінь, де гравій, щось можемо, тому що знизу річка, з річки не можемо брати поки що, бо там річка ще велика вода і немає де брати. І тимчасово, ми робимо зараз тимчасово все. Проте в зимовий період ліквідувати усі наслідки негоди важко. Для повного їх усунення чекають, коли зійде сніг. Зухвалий випадок цими днями трапився в Ужгороді. По вулиці 8 березня неподалік кафе молодому хлопцю хлюпнули в обличчя речовиною, схожою на кислоту. Близько 22 години на вулиці 8 березня був випадок, коли чоловіка 91-го року народження облили невідомою речовиною, тобто пошкодили йому обличчя. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України, це і нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Таке правопорушення передбачає відповідальність у вигляді ув'язнення від 5 до 8 років. Хочу наголосити на тому, що оскільки на даний момент ще проходить лікування потерпілий, то це не є остаточною кваліфікацією. Що ж спровокувало винуватця так вчинити з молодиком, наразі з'ясовує поліція. В ході слідства постраждалий повідомив про кількох підозрюваних. Михайла наразі рятують медики. Юнак зазнав чималих травм. Ушкоджені лице, шия, ротова порожнина,
а найбільше постраждали очі. Зараз лікарі намагаються врятувати хлопцеві зір. Постраждалого Михайла Грабара відправили в Одесу, в інститут Філатова. Він потребує негайної та довготривалої реабілітації, пишуть у інтернет-мережі його близькі. Молодий хлопець 91-го року народження. Варто сподіватися, що медикам вдасться врятувати хлопцю зір, а правоохоронці встановлять особу зловмисника. ДТП на трасі Київ-Чоп біля Карпат. Водій фури збив пішохода. 46-річний мешканець міста Луцьк їхав трасою в напрямку Мукачева. 40-річний чинодієвець з травмами середньої важкості був госпіталізований до Мукачівської лікарні. Встановлено, що водій був тверезий. Мукачівські поліцейські розпочали слідство та відкрили кримінальне провадження за частиною першою статті 286 Кримінального кодексу України. Іще одна смертельна ДТП трапилася сьогодні вранці під Мукачевом. Вантажівка насмерть збила чоловіка. Автопригода сталася у Знятіві на вулиці Головна, що веде на трасу Київ-Чоп. На місці працювала слідчо-оперативна група правоохоронців. На цей час відомо тільки те, що водій збив чоловіка, який перебігав дорогу в невстановленому місці. Від отриманих травм він помер на місці. Наразі триває слідство. Співробітники Ужгородського відділу поліції провели санкціоновані судом обшуки та припинили діяльність підпільних гральних закладів на території обласного центру. Виявлене майно вилучено як речові докази та направлено на експертизу. Про кількість закритих залів та інші деталі розкажуть мої колеги. 85% підлітків, зі слів психологів, страждають на ігроманію. Скільки дорослих, важко навіть підрахувати. Бо ж самі залежні не визнають, що підсіли на азартні ігри. Відволіктися від проблем, покращити фінансове становище, ейфорія та, що важливо, доступність так званих апараток тільки підживлюють бажання заробити легкі гроші. У нас дуже є чіткий і відкритий доступ до апаратів, хоча законом це заборонено, але це є у відкриту і, на жаль, це також може впливати на те, що ця хвороба, ігроманія дуже розповсюджена. Лікування насправді довготривале і важке. Дуже важливо, щоб сама людина, яка страждає цим, сама була вмотивована і сама відзначала в собі, що щось відбувається не так. Це психотерапія, психотерапевтичні групи. Три заклади ігрового бізнесу в ході обшуків поліція викрила напередодні в Ужгороді. Зараз ці заклади закриті, а от порушнику за апаратки світить максимум штраф. Було порушено ще заздалегідь кримінальне провадження за статтею 203/2. Ну, це, власне, незаконна ігрова діяльність. Всі ці обшуки були санкціонованими, вони відбувалися за відповідними рішеннями суду, звідти вилучалася техніка, яку відправлять на експертизу, яка, власне, визначить, чи дійсно вона використовувалася для незаконного бізнесу. Штраф і вилучення майна, яке використовується для такої незаконної діяльності. Журналіст та активіст Олександр Прозор розповідає, що гральних закладів у тому ж районі, де правоохоронці провели обшуки, куди більше. Та й сумнівається, що й ті закриють. Там їх десь 10. По Феденці, Курятовича. Вони не закриються так, як і ці. Ми ці заклади, тут два заклади, закривали на протязі року і вони надалі працюють. Навіть техніку не вилучали на експертизу. Сам неодноразово фіксував на відео гральний бізнес і сюжет той самий. Зі слів активіста, після виявлення заклади закривали. Та за деякий час вони знову продовжували свою діяльність. То тут є і апаратка, да, так звана, і за цією апараткою є букмекерська контора, яку веде букмекерська діяльність, яка заборонена законом України. А також там є електронний покер та рулетка. Ми неодноразово заходили в апаратки, знімали, викладували YouTube, в соцмережі, тобто показували правоохоронним органам, що цей бізнес працює і з цим ніхто не бореться. За власними спостереженнями та підрахунками Олександра Прозора, тільки в Ужгороді закладів грального бізнесу близько сотні. Найбільше в центрі міста та біля автовокзалів. На Перечинщині затримали трьох нелегалів із 9-місячною дитиною, а згодом і їх переправника. Вони не мали при собі жодних документів, проте представились громадянами Вірменії. Прикордонники встановили, що затримані мали намір незаконно перетнути українсько-словацький кордон. Пізніше оперативники Держприкордонслужби та поліцейські в готелі села Оноківці вдалися затримати можливого організатора незаконного переправлення нелегалів. Під час огляду номера готелю виявлено значну суму коштів в іноземній валюті, банківські картки та інші документи.
На Мукачевщині 23-річний чоловік після відмови позичити йому 100 гривень вдарив сокирою та пограбував 76-річного односельця. Як з'ясували поліцейські, заявника побив його сусід. Той напередодні прийшов до потерпілого позичити 100 гривень. Пенсіонер відмовив йому. Молодий чоловік взяв сокиру, яка була в нього з собою, та вдарив на його господаря по голові. Після цього нападник викрав гроші та покинув будинок. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першою статті 187. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. 60 тисяч гривень штрафу доведеться сплатити за вбитого оленя, а за козулю – 32. В Україні з 25 липня набули чинності та суттєво збільшені суми відшкодування збитків за браконьєрство по всіх видах тварин, а за знищення чи пошкодження гнізд, нір та бобрових загад – у 5-10 разів. Такі заходи повинні стати потужними стимулюючими факторами і дозволять знизити кількість правопорушень в сфері полювання. А розрахунок пояснюється тим, що браконьєр має сплатити не лише штраф, а й компенсувати кошти, які необхідно вкласти користувачу мисливських угідь на відтворення знищених браконьєром тварин. Поліцейські області вдосконалювали свої навички, показали, як потрібно діяти в екстремальних ситуаціях. Більше 300 правоохоронців звільняли заручників та ловили злочинців, які пограбували заправку при в'їзді в Мукачево. Деталі розкаже Мар'яна Мартин. Серед білого дня троє невідомих зі зброєю вбігли у приміщення АЗС. Згодом прихопили заручників та накивали п'ятами. Працівниця заправної станції натиснула сигнал тривога і вже за кілька хвилин на місці умовного злочину працювали поліцейські охорони. 8:30, АЗС Маркет, Ужгородська 200, тривожна кнопка. Прийняв. Ужгородська 200, заправка АЗС Маркет, так? Поняв. Їдемо. Виходи, Міша, акуратно. Події відбувалися в Мукачеві, а за сценарієм злочинці разом із награбованим та заручниками переховувалися неподалік міста. Після надходження сигналу на пульт УПО оператори скерували наряд охорони на місце події. Інформацію передали і на 102. Через ситуаційний центр до операції залучили всі підрозділи, які детально опрацювали отриману інформацію і згодом виявили підозрюваних. Що принесли? Їжу, то, що ви хотіли, відпустіть за руку. Не треба нам коробку, машину давай. Так, поліцейські області навчилися діяти в єдиній дислокації в екстремальних ситуаціях. Керівники ГУНП розповідають, такого роду навчання прийшли вперше. Під час даної операції участь брало близько 350 чоловік особового складу. Задачі, поставлені перед особовим складом, були виконані в повному обсязі. Після проведення навчань було підведено відповідні підсумки, розібрано кожної служби, кожного підрозділу всі плюси і мінуси, де були недоліки, було звернуто на це увагу. В принципі, в загальному навчання проведені були успішно. Ми бачимо виклики, які нам зараз ставить суспільство. Ми бачимо, що на території України скоюється ряд тяжких, особливо тяжких злочинів, і поліція повинна завжди бути готова. Керівництво ГУНП високо оцінили роботу поліцейських з усіх відділів. Тож варто сподіватися, що в реальному житті такої ситуації не трапиться. А якщо і трапиться, то полісмени області відпрацюють так само виважено та оперативно. В Ужгороді з журналістами зустрівся керівник Закарпатського обласного центру зайнятості, який підсумував результати роботи відомства за минулий рік. Зокрема, йшлося про рівень безробіття в області, найбільш затребувані вакансії від роботодавців та плани роботи центру зайнятості на поточний рік. Про все це більш детальніше розкажуть мої колеги. Упродовж 2017 року послугами служби зайнятості скористались близько 33,5 тисяч закарпатців. З них на обліку відомства в статусі безробітних мали більше 18 тисяч громадян. І хоч, за словами директора обласного центру зайнятості, ця цифра менша від обсягів попереднього року, згідно статистики, в Україні, як і на Закарпатті, рівень населення з відсутністю зайнятості збільшився. Рівень безробіття в області сьогодні складає 10,4 пункта, він збільшився, по Україні 9,4, і кількість зайнятих складає 498 тисяч, що є менше, як динаміка йде зменшення за останні 3 роки. За минулий рік
службою зайнятості, за сприянням всіх ігроків на цьому ринку, влади тих, хто шукає роботу, 20 тисяч 448 наших краян отримали роботу. Серед безробітних майже 60% складають жінки, а понад 37% – це молодь віком до 35 років. З кожним роком зростає кількість роботодавців, а з ними і число вакансій, однак вони не в змозі охопити всі потреби центру зайнятості. Станом на 1 січня 2018 року на одну вакансію припадало 6 безробітних. Це зумовлено в першу чергу попитом та пропозицією на робочу силу. Кількість роботодавців, які працювали із службою зайнятості, це 4842 роботодавці або на 9,1% більше, як було в позаминулому році. Вакансії запропонували роботодавці краю на минулому році 22 346 або більше на 4,4%. Це говорить то, що робоча сила потрібна. Сьогодні найбільш затребуваними вакансіями є робітничі. І це не дивно, адже тільки 20% із загальної кількості студентів закарпатських вузів отримують саме робітничі професії. Решта здобуває вищу освіту, зазначає очільник центру зайнятості. І наводить приклад країн Європи, де тільки 30% навчається у вищих навчальних закладах. На ринку праці є великий дисбаланс між попитом і пропозицією робочої сили. І я скажу чому. І не дуже задовільняє заробітна платня. Саме тому обласний центр зайнятості має на меті цього року проводити інформаційну кампанію серед школярів, починаючи з 8 класу. Їм працівники відомства будуть надавати роз'яснення подальшого вибору професії, яка принесе не тільки диплом, але й роботу. Такий спосіб служба зайнятості планує зменшити дисбаланс між попитом на робочу силу та її пропозицією. А це в кінцевому результаті призведе до зменшення безробіття населення області. Торік проведено 64 молодіжні заходи, до яких залучено понад 15 тисяч юнаків та дівчат краю. Відповідно до плану роботи обласної ради на цей рік обранці розглянуть проект рішення про хід виконання регіональної програми «Молодь Закарпаття» на 2016-2020 роки за минулий рік. Як стверджують розробники, програма у 2017 році дала можливість посилити роль молоді у суспільно-політичному житті держави. Зимовий туризм на Закарпатті – це в першу чергу гірськолижні курорти та бази відпочинку, які розміщені майже в кожному районі області. В недалекому минулому таких курортів було значно більше. Сьогодні від них залишились тільки руїни та пам'ять місцевих мешканців. Наші журналісти побували на колись популярній гірськолижній базі «Щербин». Про її стан далі в сюжеті. Практично весь Великоберезнянський район оточений горами. Мальовнича місцевість таки манить туристів, які полюбляють екстрим. Колись взимку його представляла гірськолижна база «Щербин», розташована на межі Закарпатської і Львівської областей, а також Польщі. Сюди десятками приїздили любителі лижного відпочинку. Важко повірити, але ще декілька років тому на цьому місці була купа туристів. І це не дивно, адже тут активно функціонував гірськолижний курорт «Щербин». Комплекс був побудований ще за часів Радянського Союзу і одразу здобув неабияку популярність. Незважаючи на досить скромну, як для гірськолижної бази, інфраструктуру, туристів це не зупиняло. Адже місцевість тут, як і зараз, завжди була покрита снігом. Наразі все, що залишилося від курорту, це ось ця зруйнована часом та людьми будівля. Кажуть, колись тут функціонувало кафе. Сьогодні станція «Щербин» нараховує тільки двох мешканців. Олександр разом зі своїм батьком живе тут більше 10 років. Розповідає, останній раз тут каталися на лижах в 2010 році. Однак ще задовго до цього база почала занепадати. Хоча не розуміє чому, адже на відміну від інших курортів, «Щербин» знаходиться в досить оптимальних умовах, де впродовж цілої зими тримався сніг. Я ще приїхав, тут все функціонувало, люди каталися, дуже багато було дітей. Бо то було щастя для дітей, бо копійчина та стоїла десь, ну, по-моєму, квіток, то спочатку, коли приїхав, десь 3 гривні стоїв квіток. Чим може похвастатися наш гірськолижний, як то кажуть, Щербінь? Бо сонце, яке піднімається зліва направо, воно залишає нетронутий цей сніг. Ніде такого нема. Приїхати сюди відпочиваючи мали змогу як автомобілам, так і потягами. Зважаючи на погану дорогу, туристи обирали другий варіант. Сьогодні ж станція «Щербин» є практично безлюдною зупинкою, а сама база потрохи заростає чагарниками. Вовки, тут навіть вовки є. Таким було останнє повідомлення у випуску 29 січня, а вже завтра в цій студії поговоримо про таке. З війни додому – урочиста зустріч тих, хто боронить країну. Наслідки негоди – як живуть у Вітківці після паводку. Дякую вам за увагу та за довіру до нашого телеканалу. Зустрінемось в цій студії вже завтра. Для вас працював Євгеній Пасічник. Бувайте!